Всем привет! Сьогодні ми граємо Brawl Stuck і буде мені вертати кубки, бо я злив на вороні. Ну, багато кубків я ж піднімаю. О, ворон. Це ще 4 кубка. І будемо зараз грати парною структурою. Починаємо грати. Так, зі мною Бібі. Ось поміняли баночку, я бачу. І 8 біт, дуже кльовий персонаж. Зараз піднімемо пару кубасів і будемо прощатися. Але це не все. Так, моя Бібі. Грабаний рот, грабаний! Капець, то просто, як? Мінус 0 кубків, пощастило. Якщо я б виграв на ворон, мені б мінуснулося 5 кубків, аж 5 кубків. Просто в шоці, коли мені мінуснулося аж 5 кубків. А коли в мене було на вороні 60, мені 8 знімало. Прикиньте, аж 8 кубків. Вбив Тіка. Так, зараз мій кореш зіспавнився. І це дуже добре. Ну що, викурюємо тебе? Викурюємо. Так, викурюємо. Бляха. Проще, капець. Проще, капець. Бляха, де я зайшов? Йдем. Так. Вышим бить. Капец, ты просто... Капец. Ну, 4 кубка. Нормально. Так, граем дальше. Ну, щось зараз дуже мало кубки піднімаю, не знаю, чого так. Я... 2,8 біт. Пацани, аж 2,8 біт. Це дуже круто. Не просто банки щелкають. Пацани, сюди, 8 біт. Так. Як там? Леобут. Коротше. Я трохи погано знаю англійську. У самого нік по-англійськи, я свій нік 100%. Хто не знає свої ніки? Та будь-хто знає. О, бляха, мого кореша убили. Кореша уничтожили. Это уничтожили. Это уничтожили. Так, 8 биток. Дам. Уничтожили. Уничтожили.
Уничтожили. Уничтожили. Я лик. Лучше нубики играют. Нубики. Нубики, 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 нубики. А! Ну як? Бляха-муха. А так все равно подали кубки. Кубки, 8 кубків. Так, відкриваємо сундучок і... Бляха, нічого не випало. Так, граємо за Пайпер. У мене 17 раунд. Я зніму ще відосик, коли в мене були 7К. Ну, це не багато, але для мене це багато, бо я так не граю багато. Я знаю, у моїх друзів є 12 тисяч, 10 тисяч кубків. Але я так не дуже граю. О, бляха, 8 біт, 8 біт, 8 біт. О, бляха, Ерік. Ерік, що ти здох? Ерік! Ерік! Я тобі нема виходу. Ну йди, ну йди, ну йди, ну йди, ну йди. Фу, ну ти кажеш, ну Ерік, ну ти будь нормальний, Ерік. Будь нормальний, Ерік. То я ж Пайпер. Я тобі не. А! Як так? Ну як так? Нормально. 7 кубків. То хоч щось. Граємо ще раз. Граємо. Питаю, як я вибув ворон. У мене є відосик. Хочете подивіться його. Я його знімав 3 місяці, аж 3 місяці тому. Бентлі. Oh no. Бляха-муха, мого вбили. То капець, то просто капець. Это просто капец. Ты знаешь, в литературе два такого слова капец. Я знаю, я все знаю. Я вообще математика отбила. Маком така. О, ще вб'ють, як завжди. Правильно казати. О, ні, він живий? Просто, я в шоці. Нас нуль як було, такі є. 100% не візьму топ-1. То 100, 200 навіть. Ха-ха. Просто лахаю, ха-ха-ха з тебе. Як так можна бути? Просто алла, ха-ха-ха. Просто ха-ха-ха. Лах это його. Хоть. Давай. А, бляха. Что там? 0. Ничего. Играем дальше.
Паркет. Зі мною грав, що на Варкет. А зараз мало підписників. Я не опитний ігрок, я вообще. Я так граю, знаєте, я тупо кубки піднімаю, я все. Я тільки кубки. Зарусь. Я на танцполі зарусь. Якщо хтось чув зарусь, я на танцполі зарвусь. Це нормальна пісня. Зарусь. Я на танцполі зарусь. Зарусь. Я на танцполі зарвусь. А бляха, я кореш Франк. Йому капець як допомагає. Зарусь. Я на танцполі зарвусь. Пам. Ха, попав. Що ти будеш казати далі? Зарусь. Я на танцполі зарвусь. І що ти будеш? І що? Зарусь. Ого, ти про Франк знаєш? Ну да, я трохи. Не вмію грати. О, бляха. Black Snow. Що ти програв? Що ти здох, а? Почекаємо 2 секунд. Зарусь. Я на танцполі зарусь. Бам. Зарусь. Я на танцполі зарусь. Зарусь. Я на танцполі зарусь. Ти просто, він мене не замітив. Просто. Давай. Є, топ-1. Все, пацани. Всем пока. І до нових зустріч.